Справа тривалістю 2,5 роки. Дніпровський апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції у справі водія-вбивці Олексія Цаценка. 31 серпня минулого року чоловіка визнали винним в аварії, у якій загинув його пасажир, знаний у Дніпрі піар-технолог Сергій Ляшченко. Цаценку призначили покарання – 6,5 років позбавлення волі. Проте суддями апеляції це рішення було скасоване. У залі суду в очікуванні рішення дружина та мати загиблого, родина підсудного та адвокати. Засуджений до 6,5 років ув'язнення, Олексій Цаценко, як і раніше, наполягає. У ДТП невинний. Смертельну аварію спричинив загиблий, коли вхопив його за руку. Я свої слова, що мене сьогодні дернуло, я як з першого суду про себе так говорив, так і продовжую говорити по сьогоднішній день. Не зря, ні на що, я від тих своїх слов відмовлятися не буду, тому що це те, що відбувалося. Але це не доведено, каже адвокат потерпілої сторони. Це не те, визначено, як встановлено обставини. А в рішенні суду вказується на те, що це версія. Захисники Цаценка наполягають, рішення Красногвардійського суду необхідно скасувати, а справу розглянути наново. Мовляв, судді першої інстанції пропустилися багатьох помилок. Чого тільки стоїть те, що відсутствує аудіозапись 5 судебних засідань і матеріалів справи? Тобто ми говоримо, що на цих засіданнях було то-то, противоположна сторона може говорити, що було це, але головне, що аудіозаписи немає. І істину ми вже не встановимо. Вони рівним счетом просто винуждають і мене, як защитника, ходатайствувати перед судом і просити відмінити рішення суду першої інстанції, направити на повторне розгляд. А в якості компенсації за помилку суддів змінити міру запобіжного заходу з ув'язнення на домашній арешт під особисте зобов'язання. Зрештою, після розгляду впродовж року апеляційної скарги суд вимоги Цаценка задовільнив. Частково. Справу повернуть на перерозгляд. Проте він залишиться у СІЗО. Йдемо в першу інстанцію для того, щоб продублірувати те, що вже отримали. Тобто формально. Да? Тобто, ісключно, тому що ті ж експертизи були проведені, свідки допрошені. Тобто ми нічого нового не знаємо об цьому. Тобто ми будемо розглядати ті ж самі доказательства, ті ж самі експертів. Справа про нетверезу аварію – одна з найрезонансніших у Дніпрі. У лютому 2017 року Олексій Цаценко, що був за кермом, потрапив у ДТП зі своїм бізнес-партнером Сергієм Лященком. Пасажир загинув на місці, а Цаценко намагався втекти. Згодом з'ясувалося, чоловік був на підпитку. Розгляд справи триває вже 2,5 роки. Анжеліка Новицька, Сергій Язовських. Новини на Д1.